Мої вітання. Понеділок, 4 лютого. Події цього дня розповідатимуться наші кореспонденти. Разом з ними і я, Олег Соловкін. Ми починаємо. От головні теми випуску. На пенсії українцям не вистачає майже 170 мільярдів гривень. Як перекриють фінансову діру та чи вплине це на підвищення виплат у березні? Навіть в мартовському пересчеті це буде там, 200-300 гривень. Одним незручно кататися, іншим шумно. На Кримському бульварі хочуть оновити майданчик для занять екстремальними видами спорту. У мене було 5 розчинів підбородка, конкретно в цьому скейт-парку. 4 роки без Кузьми. Одесити влаштували концерт реквієм «Просто неба» до річниці смерті Скрябіна. Ким він був? І добряком, і бультер'єром одновременно. Ну і усі подробиці. Просто зараз. Отже, на пенсії українцям не вистачає майже 170 мільярдів гривень. Пенсійний фонд ухвалив бюджет на поточний рік. У кошторисі зазначений рекордний рівень дефіциту – 167 мільярдів гривень. Тож, як відомство планує перекрити таку фінансову діру та чи вплине ця ситуація на своєчасну виплату пенсій і заплановане підвищення у березні? Відповіді на ці питання шукали наші столичні кореспонденти. Українських пенсіонерів з кожним роком стає все менше, а от борги пенсійного фонду навпаки стрімко зростають. Ось так виглядає картина за останні декілька років. У 2016-му в нашій країні було 12 мільйонів 300 тисяч пенсіонерів, а дефіцит фонду складав 142,5 мільярди гривень. Наступного року пенсіонерів зменшилося вже на 300 тисяч, а дефіцит фонду впав за рахунок дворазового підвищення мінімальної зарплатні, а значить і збільшення відрахувань єдиного соцвнеску. У 2018-му пенсіонерів поменшало ще на 200 тисяч, а дефіцит фонду збільшився. Наразі в Україні 10 мільйонів 200 тисяч пенсіонерів, а фінансова діра пенсійного фонду – 167 мільярдів гривень. Це на 17 мільярдів більше, ніж торік. На думку експертів, основні причини такого явища – це масова трудова міграція українців та демографічна криза. Навіть за оцінками того ж самого Держстату, на 100 померлих в нас 58 народжуваних. У нас немає фізично тих людей, які б забезпечували навіть ту саму солідарну систему. Тобто фактично працездатні люди у нас виїжджають або вже виїхали і працюють на інші країни, на економіки інших країн і на забезпечення пенсіонерів Польщі, Німеччини і так далі, тому подібне. В Кабміні говорять, що без грошей пенсіонери не залишаться. Підвищенню виплат також нічого не загрожує. Наприклад, військовим пенсіонерам вже з 1 січня збільшили пенсію в середньому на 25% або ж 750 гривень. Перерахунок для усіх інших категорій відбудеться у березні. Пересчет могли зробити пізніше, а так його зроблять у марті. Тобто влияння виборів якраз на вот ці пересчети, воно буде, наверное, мінімальним. Просто що і, опять же, розмір повишень, він не буде дійсно таким уж большим. Навіть в мартовському пересчеті це буде там, 200-300 гривень. Що стосується дефіциту пенсійного фонду, то його, як і в попередні роки, будуть дотувати з державного бюджету. Тобто в певних галузях слід очікувати скорочення фінансування, яких саме – невідомо. Як це зробили в минулому році, то що плюс 11 мільярдів, коли увеличували, 2 мільярди гривень забрали у фермерів, на підтримку фермерських господарств, просто у них забрали, а ще 7,2 мільярда гривень забрали у соціальних виплат, і, прежде всього, виплат на дітей. Найбільше українців отримують пенсію за віком. Таких майже 9 мільйонів. Розмір виплати – 2650 гривень. Далі йдуть пенсіонери по інвалідності. Їх в нашій країні майже 1,5 мільйона. В них виплати менше – близько 2 тисяч. Найбільше отримують колишні військові та судді – 4700 та майже 29 тисяч відповідно. Водночас середня пенсія в Україні складає 2645. Естественно, если мы с вами сравним размер средней пенсии, его динамику с тем, как растут цены, то, например, по нашим расчетам, цены на продукты питания за последние 4 года выросли в 2 раза быстрее, чем размер средней пенсии. То есть, грубо говоря, пенсия не успевает за ценами. Впродовж року в Україні також підвищать мінімальну пенсію майже на 140 гривень. Тобто вже в грудні вона складатиме 1640 гривень. Відтермінування підвищень пенсії малоймовірне, вважають експерти. А от ліквідувати наявний дефіцит пенсійного фонду, на думку голови уряду Володимира Гройсмана, Україна зможе щонайменше за 7 років. Зокрема, за рахунок щорічного збільшення мінімалки та виведення зарплат з тіні. Адже саме з них сплачується єдиний соціальний внесок, який складає суттєву частину пенсійного фонду. Валерія Наумова, Володимир Гросл, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.
Частину Люздорської дороги в районі першої станції затопило через незаконний рекламний щит. За словами комунальників, білборд поставили без узгодження із «Інфокс-водоканалом» просто над магістральною водопровідною трубою. Комунікації діаметром 60 сантиметрів не витримали навантаження та стався прорив. В результаті частину прилеглих вулиць, зокрема проїжджу частину, добряче підтопило. Аби усунути аварію, на місце одразу виїхали фахівці, але для цього довелося вимкнути воду місцевим мешканцям. Тим часом дамба Хаджибейського лиману продовжує руйнуватися через помилки в проєкті реконструкції. Наразі в мерії планують провести нараду за участі київських чиновників та проєктувальників, де мають з'ясувати, що робити, аби зміцнити споруду. Нагадаю, ремонт Хаджибейської дамби розпочали у 2016 році, а загальна вартість робіт склала понад 40 мільйонів гривень. Гроші виділили з бюджетів різних рівнів. Благодаря депутатам областного совета, которые представляют сегодня город в области, вот их позиция два года назад позволила впервые за 30- или 40-летнюю историю впервые сделать реконструкцию. Но когда прошли шторма и мы увидели, в каком состоянии тот участок, на который выделены средства были, все были удивлены, мягко говоря. Затягнули до підвалу, зґвалтували та лишили помирати. Поліція закінчила розслідування обставин смерті жінки, яку знайшли на вулиці Суднобудівельній восени минулого року. Копи затримали двох чоловіків, які у жовтні 2018-го зустріли 43-річну жінку в одному з дворів. Вони затягнули її у підвал, зв'язали руки, обікрали, зґвалтували та пішли геть. За тиждень тіло випадково знайшли перехожі. Наразі обвинувальний акт стосовно підозрюваних відправили до суду, а самих злодіїв заарештували. За вказаним фактом було розпочаті кримінальні провадження, передбачені частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України та частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України. В теперішній час досудове розслідування завершено. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 10 до 15 років. На Гагарінському плато можуть побудувати нове пожежне депо. За словами чиновників, це дозволить оперативно реагувати на будь-які надзвичайні події у Приморському районі. Скоріш за все, новий підрозділ буде обслуговувати безпосередньо Гагарінське плато, а пожежні автівки зможуть пересуватися всередині кварталу та прибувати на місце загоряння протягом 5 хвилин. Зазначу, раніше депо пропонували побудувати в районі площі Толбухіна, втім ділянку віддали під будівництво. Щороку в Одесі 3 тисячі осіб хворіє на рак, та останні роки ця цифра майже не змінюється. До тижня профілактики онкохвороб лікарі проводитимуть анкетування пацієнтів, аби з'ясувати, чи знають вони, що таке рак, про його симптоми та профілактику. Наразі смертність від онкозахворювань на другому місці після серцево-судинних. За підрахунками лікарів, щогодини в Україні цю хворобу виявляють у 20 осіб. Причому найбільш розповсюджений діагноз серед чоловіків – рак легенів, а у жінок – молочної залози. Количество больних онкозаболеваннями, оно также растет, как и во всем мире и в Украине, но выявляемость стала лучше. То есть выявляемость ранних форм рака – это первая, вторая стадия, запущенных форм стало меньше. Медики твердять, чим раніше почати лікуватися, тим більше шансів на одужання. Лікарі радять щороку проходити профілактичні обстеження, робити флюорографію чи комп'ютерну томографію, а жінкам – мамографічні дослідження. Та нагадують, рак можуть спровокувати погані звички, неправильне харчування та спосіб життя. Тож необхідно уважно стежити за станом свого здоров'я. Почувствовали какое-то уплотнение, может быть, в молочной железе или где-то на другом участке тела. Вас беспокоит кашель, который долго не проходит. То есть это все могут быть симптомами онкопатологии. Должно быть больше овощей, больше фруктов, больше зелени. То есть еда должна быть полноценная. Должно быть мясо, рыба, но все должно быть соответствовать тем нормам пола, возраста, активности.
активності кожного пацієнта. Електронні квитки у трамваях та тролейбусах можуть запровадити вже у першому півріччі цього року. Проводити оплату можна буде через спеціальну картку або мобільний телефон. Наразі проект пройшов громадські слухання, тож тепер міські чиновники мають обговорити всі деталі із інвесторами з ЄБРР. Зазначу, якщо система нормально працюватиме в електротранспорті, вже наступного року її можуть запровадити і в маршрутках. Ну и мы планируем вот, в первом полугодии уже носить, рассмотреть инвестиционный договор. И также в первом полугодии запланирован визит экспертов и Европейского банка реконструкции и развития для того, чтобы по условиям контракта с ЕБРР они должны рассмотреть условия инвестиционного договора. На Кримському бульварі хочуть оновити майданчик для занять екстремальними видами спорту. Місцеві скейтери, ролери та велосипедисти твердять, парк у жахливому стані. Хоча він єдиний у Суворівському районі та тренуватися більше ніде. Вандали зіпсували частину конструкції, а невідомі вночі обливають фігури олією, аби не катались. А от жителі прилеглих будинків у свою чергу скаржаться на постійний гуркіт з майданчику вечорами. У проблемі розбирався Віталій Гарнов. Два десятка райдерів на трюкових самокатах, скейтах та велобайках тренуються тут, у єдиному Нокотовського парку для заняття екстремальними видами спорту. Його створили 6 років тому, але з часом настили фігур прогнили, ще частину пошкодили вандали. Кожен футболіст може, я вважаю, вийти і поіграти в футбол, тому що у нього є де місце тренуватися на поселку. Де ми можемо вийти потренуватися? Все, вот это единственное место, где мы можем выйти. Мы можем выйти потренироваться вот на обычном флоту, на обычном асфальте, но это не место для тренировки. Молоді спортсмени твердять, майданчик на Кримському бульварі потребує оновлення. Зібрали 500 підписів однодумців та звернулися до міської влади. Пояснюють, частину конструкції намагалися відремонтувати власноруч. Решта все одно залишається небезпечними. У меня было 5 рассечений подбородка, конкретно в этом скейт-парке. А ребята часто, раз в 2 месяца точно какая-то серьезная травма у ребят, и это не совсем хорошо. Є ще одна проблема – протистояння екстремалів та місцевих мешканців. Поруч житлові будинки, люди скаржаться на постійний гуркіт. Інколи невідомі обливають конструкції олією, аби тут не катались. Шум от горок железных, потому что очень слышно, особенно летом, когда открыты окна, очень шумно. Пожалуйста, примите меры, уберите их. Или на другие стадионы, пусть там люди прочувствуют, как это с этими горками жить. Или вообще их убрать. Аби знайти спільну мову, на місці проводять зустріч. Спортсмени, місцеві мешканці та представники міської влади обговорюють план майбутніх змін. Оновлені фігури пропонують робити з шумопоглинаючих матеріалів, аби не заважати місцевим та відпочивальникам на Кримському бульварі. А ще хочуть встановити стаціонарний пункт меддопомоги та охорони. Ще вчора тут не було нічого, не було Кримського бульвара. Сьогодні необхідно далі не стояти на місці, не почувати на лаврах, що ми зробили Кримський бульвар. Це вже відбувалося. Давайте тепер далі совершенствуватися і розвивати, як я вже сказав, чесне пространство для людей. Ще одну робочу зустріч планують провести вже за місяць, після того, як план облаштування майданчику для екстремальних видів спорту закріплять у спільному документі. Віталій Гарнов, Дмитро Бондаренко, Перший міський. Основні роботи з будівництва велоестакади від 8 до 10 станції фонтану вже завершені. За словами чиновників, наразі кладуть зовнішнє покриття та монтують освітлення. Нагадаю, будувати естакаду почали наприкінці 2017-го та за проєктом вона має продовжити трасу здоров'я до 16 станції фонтану. На це виділили 30 мільйонів гривень з міського бюджету. В мерії кажуть, що завершити усі роботи планують до початку курортного сезону. Сейчас остались по ней вопросы, это именно стыковки с обоих сторон, то есть уже выход на, собственно, на наземное сооружение. Это насыпи, это вот такого момента. Плюс по завершению всего этого будет сделан уже непосредственно финишный верхний слой покрытия эстакады.
В Одесі прихильники гурту «Скрябін» влаштували концерт «Реквієм. Просто неба». Місцем зустрічі обрали стіну пам'яті Андрія Кузьменка біля Воронцовської колонади. Акцію влаштували до четвертої річниці смерті артиста, який загинув в ДТП у 2015 році. Згадати соліста прийшло півсотні людей. Протягом години одеські музиканти грали кращі мінорні пісні та ділилися спогадами про Кузьму. Як це було? Дивіться далі. Списами сама, коли біля тебе мене нема. Субота, 2 лютого, четверта річниця смерті Андрія Кузьменко. Біля стіни пам'яті Скрябіна збираються фанати. Шанувальники кладуть квіти, музиканти перевіряють обладнання. 4 одеські гурти вирішили заспівати на знак поваги пісні «Просто неба». В людях є така дуже погана характеристика, що ми починаємо цінувати щось тоді, коли втрачаємо. І я почав слухати його пісні і зрозумів, що це, можна сказати, українські шедеври. Тому що в наш час дуже мало людей намагаються в піснях розказати все, що вони хочуть. Дуже мало людей, дуже малій кількості людей вдається це зробити. Пісні обрали переважно мінорні, адже причин для радощів немає. Протягом концерту ділилися спогадами про Андрія Кузьменко. Мы очень любим его творчество, потому что, в принципе, это вот его композиции были одни из первых, которые мы начали играть, и мы очень часто, когда даже в ресторанах выступаем, либо на улице, исполняем его песни, там, «Спасибо сама», «Мовчата», это прямо вот две композиции, которые всегда звучат у нас, стараемся, чтобы через нас его творчество продолжало жить. Соліст гурту «Скрябін» загинув 2 лютого 2015-го. Андрій Кузьменко потрапив у ДТП неподалік Кривого Рогу. За час життя музикант встиг знятися у 5 фільмах та записати понад півсотні пісень, серед яких з десяток на політичну тематику та війну на Донбасі. Глибина, душевність і величезний сенс. В кожній пісні можна знайти стільки різних підтекстів. І Кузьма, він був дуже мудрою людиною. Я от знайомий з батьками і розумію, чому він настільки мудрий. І, звісно, таких щирих, відкритих, чесних, позитивних людей, їх не так багато серед музикантів, тому його цінність вона ніколи не зникне. Мені навпаки здається, що Кузьма з кожним роком може навіть більше прихильників буде мати. Послухати концерт «Реквієм. Просто небо» прийшло півсотні осіб. Дехто потрапив випадково, почувши знайомі акорди. Проте переважна більшість приїхали, аби вшанувати пам'ять артиста. На той стіні дуже багато написано названня його пісень і некоторі слова, це то, ким він був. І добряком, і бультер'єром одновременно. Веселий, хороший, життєрадісний чоловік. Його потрібно пам'ятати. Завершився вечір колективним виконанням пісні «Старі фотографії». Дана Заболотна та Дмитро Буровецький, Перший міський. От такі справи. Не забувайте про наш сайт в інтернеті 1tv.ua, про події вівторка вже завтра о цій ж порі. Ми ставимо крапку. До побачення.